Любов Макара працює прибиральницею в Білецькій школі. Зараз вона разом з іншими волонтерками чистить овочі. Ми чистимо моркву на даний час для квашення капусти. Потім дівчата на другій турі там труть. Любов розповідає, приєдналася до ініціативи у лютому 2022 року. Хлопці нас захищають, а ми свою долю вложуємо тим, що готуємо їм смаколики. Вже почищену моркву волонтерки труть на кухні. Цим зайнята Ірина Табаків. Вона працює кухаркою в школі. Саме Ірина в перші дні повномасштабного вторгнення зібрала волонтерську кулінарну організацію. Скільки харчів за цей час передали у різні підрозділи, каже жінка, не підраховували. Але розповідає, для передачі їжі цього року за свої кошти волонтери закупили 1000 п'ятилітрових відер. Що люди дають, то ми й готуємо. Принесли фасолі, значить щось з фасолі готуємо. Готуємо переважно вареники, голубці, зрази різними значинками. У поліетиленових мішках вже потерта капуста. Її перемішують із морквою і висипають в бочки, в яких її будуть квасити. Коло бочок працює чоловік Ірини Борис Табаків. Чоловічої сили треба. Кинути три тих лаврових листочка, кинути 10 зернин перцю, треба все рахувати, щоб все було так, як має бути. І трамбувати, щоб пускав усіх. Борис – пенсіонер. Чоловік розповідає, приєднався до ініціативи, щоб допомогти дружині та іншим волонтеркам. Волонтери готували не лише капусту, а й вареники двох видів – з картоплею та з лівером. Як повідомила Ірина Табаків, сьогодні заквасили 400 кілограмів капусти і зварили 16 п'ятилітрових відер вареників. Їх зберігатимуть у морозильних камерах, доки військові не звернуться до волонтерів за продуктами. За словами Ірини, зазвичай продукти передають раз на тиждень. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.